Настав встановлений тобою час. Збулись пророцтва і зійшлися числа. З любов'ю вирішив ти викупити нас з оков гріха, які все людство стисли. І вже радіє благодатна Марія, бо має народити немовля, що людям дасть спасіння і надію, дитятко, що прославить вся земля. Я уявляю острах і силу почуттів тих пастухів, які посеред поля почули «Слава Богу в висоті!» і «Мир на землі!» у людях добра воля. О, зоре Вифлеємська, ти вказала путь мудрецям до ясел крізь пітьму. Там впали ниць, цареві поклонились, піднесли ладан, смирну і золото йому. Одним промінчиком твоїм я хочу бути, щоб шлях до Господа вказати в темноті всім тим, хто хоче істину почути, і на шлях спасіння стати у житті, щоб люди ці, як мудреці зі сходу, що йшли за світлом дивної зорі, знайшли тебе і разом з твоїм народом вклонилися до самої землі. Серця поклоніться, співайте уста, і ніколи видня не забудьте цього, бо радість велика з небес нам прийшла. Христос народився, славимо Його!